Нічого собі. Такий момент, знаєш, зараз так модно. Це поговоримо та і все. Отець Петро Жук, ректор Київської Тросвятительської духовної семінарії. Я знаю добре кожного семінариста, у мене є проблема з іменами. Я можу плутати імена. Але я стараюся пізнавати, ну, так і побудована в нашій системі семінарії, що ми спілкуємося, наша спільнота не є велика, від того є щаслива, що ми можемо пізнавати один одному. Так як семінаристи вивчають своїх настоятелів, так само і настоятелі вивчають своїх семінаристів. І це, власне, є позитив невеликої спільноти. Ну, і ще є така складова, що ми є також, як настоятелі семінарії, є кураторами курсів. А відповідності куратори курсів мають можливість проводити розмови з семінаристами на початку року, в кінці року, мандрувати. Тобто ми живемо фактично, як, ну, може сказати, така велика родина. Ну, а в родині люди знають один одного. Принаймні, мали би знати. Я залишився вдома. Я мав, що я ранком не приїхав до семінарії, і мені телефонує брат, їх ще тільки було перших 10. І вони кажуть, що вони замкнули ключі в авті всередині. І я чую, як вони там, ну, більше семінаристів обговорюється на задньому плані, а той брат, що до мене телефонує, він мені пояснює. Отже, ми закрили машину з ключами. Що нам робити? Я кажу, не хвилюйтеся, все нормально. Я зараз, ну, візьму, бо в мене в хаті є запасні ключі. Я приїду і відкрию. І поки я це пояснюю, я чую, що на задньому тлі хтось бере і розбиває скло машини. Цуцик, і воно посипалося. І він так, ой, ну, можете вже не вести, ми вже дістали ключі, але я розумію, що там не буде якогось вікна в машині, коли я приїду. Хоча поки я приїхав, семінаристи змогли десь відвезти до якогось майстра і поставити скло, це ж, яке вони розбили. Ну, було і таке. Сьогодні, справді, найбільше контактів семінаристи з зовнішнім світом відбувається через соцмережі. І це є, справді, місце зустрічі молодих людей. І тому багато знайомств, які зав'язуються, і спілкування, яке проводиться, відбувається в соцмережах, справді. Завжди, постійно, стало. Я вважаю, що якщо я його сприймаю в якійсь мірі як духовне чадо, як свого сина духовного, то я як батько стараюся, якщо він хоче, якщо він відбуває чи є в стані пошуку, звернути увагу на чесноти тої чи іншої дівчини, щоб відкрити в ньому нагоду спілкуватися, пізнавати, а можливо і відкрити в собі глибші стосунки. Формація в семінарії, так як семінарія є закритий тип навчального закладу, вона вносить певного роду якісь перешкоди у можливості, наприклад, зустрічатися на протязі тижня. Семінарист не має такої можливості. Але водночас вона дає також нагоду перевести ці стосунки в такий стан, як і очікування, так і доцінення. Бо коли ти можеш свою наречену побачити два рази на тиждень, а хочеш ти це робити кожен день, але тільки маєш два рази, я думаю, що це виховує як і бажання, так і доцінення, увагу, і більш позитивно, ніж негативно. Хоча ми знаємо, що і є приклади, коли, наприклад, дівчата мають претензії, що семінарист не може користатися телефоном в певний час, тобто не може відписувати. Я мав таку розмову, досвідно дівчина казала, що ось з поступленням до семінарії я відчуваю, що ми стали менше спілкуватися, бо він менше мені відписує. Я кажу, так, тому що в нього є маса обов'язків, навчання, праця, спілкування. Тобто він не буде мати стільки часу, як, наприклад, людина, яка, напевно, є дома чи не має інших заангажувань, звичайно. Це не є питання тільки, що семінарист робить на собою якісь зусилля, чи в одну сторону, чи в другу.
Власне, за час семінарії семерист мав би зрозуміти, випробовуючи своє серце, в якому стані він найкраще здійснить те, до чого він є покликаний, в якому стані буде йому найбільш комфортніше звершити свою місію, до якої він покликаний. І ми не підштовхуємо ні до стану одруженого, ні до стану неодруженого, чи до стану монашого. Ми тільки пробуємо розбудити в семінаристів з самого першого року питання, в якому стані ти будеш щасливим у сповненні свого величного покликання священства. Якщо він за час семінарії 6 років зможе дати відповідь, справді він не помилиться тоді. Я не знаю за всіх інших ректорів, я можу говорити за себе. Звичайно, що є свої виклики, звичайно, що є свої труднощі, можливо, в нашій семінарії вони були пов'язані з повстанням семінарії. От я повставала семінарії в момент, коли наша сім'я народжувала доцю Соломійку, і вона фактично росла разом з семінарією. І звичайно, що я мав, можна так сказати, таке дітище. Я мав свою дитину, яка зустріла, я мав дітище семінарія. Ну і це треба було шукати час. Завжди хтось страждав від браку часу, можливості і годин в світловому дні. Це і є труднощі. Але якщо біля тебе є людина, яка розуміє твоє покликання, дружина, яка акцептує, розділяє, тобто вона не просто погоджується на твоє священниче служіння, а вона співслужить у ньому, все в порядку. Радше мене зробили ректором, ніж я не думав ніколи про це. Це був телефонний дзвінок, я приїхав, і мені всього лише дали 10 хвилин на те, щоб я обдумав своє так. Я це прийняв, і дякую Богові за цей досвід і насамперед довіру, яку висловили наші владики, блаженніший, коли покликав мене до цього служіння. Тому формаційний процес триває на протязі 6 років для того, щоб молода людина могла зрозуміти своє покликання, пізнати своє покликання, утвердитися або зрозуміти, що власне, священство не є його покликання. Що, наприклад, бути добрим мирянином, активним, при парафії, але мирянином буде краща форма його служіння Богові, церкві і народові. Якщо молодий хлопець зрозумів і зробив вибір, то це дуже добре. Це дуже добре. Якщо на процесі навчання є розпізнання свого покликання, то це дуже великий успіх. Чому? Навіть тоді, коли він пішов в семінарію, це все рівно є успіх. Бо він не зробив помилки. А це дуже важливо, бо священство і людина, яка входить в священство, це не є професія. Це не можна змінити, це не можна забрати так дуже легко. І тому найкраще, коли оце розпізнання покликання своєї місії в житті відбувається під час навчання. І тому є різні причини, які би могли схилити людину до того, що ну, тут мені не місце, це не моє. Найкраще, позитивніше, коли це походить від самого кандидата, від самого семінариста, який приходить і каже, ну отче, це не моє. Добре, ми даємо навіть таку можливість, яка називається академвідпустка, щось подібне, як і в світських навчальних закладах, ми його називаємо рік призадуми. Тобто даємо можливість семінаристові ще рік, залишаючись фактично семінаристом семінарії, бути поза семінарією, але роздумувати над вартістю і місією свого покликання, свого місця, і тоді прийняти якнайкраще відповідне, обдумане, зважене рішення.
здобути формацію, богословську освіту, ну, це не є погано. Питання свячень також ще залежить від внутрішньої готовності, знаєте, не тільки мати засоби, що от я маю богословську освіту, я маю стати священником. Ні, прийти до усвідомлення, що прийшов цей момент. І тому навіть після завершення навчання єпископ очікує, що кандидат, семінарист прийде до нього з проханням, що він хоче прийняти священство. Тобто навіть так та процедура розпрацьована, що це не відбувається свячення автоматично після закінчення семінарії. Ні, кандидат має дозріти щодо цього рішення, він має усвідомити, комусь потрібно після семінарії там тиждень, два, три, а для декого потрібно декілька років. А можливо і буде певна категорія хлопців, які закінчили семінарію, які ніколи не прийдуть до свячень, але формація в семінарії, богословська освіта і подальше його заангажування в різних сферах життя дасть йому дуже добру нагоду свідчити Бога там, де, можливо, він не міг би засвідчити, як будучи священником. Хоч добрим інженером, айтішником, артистом, співаком, мати в основі богословського світу і промовляти, говорити, жити в відповідності до цього, це також з певного роду місія. І в якійсь мірі, мені здається, що це також реалізація свого роду такого священства словом і прикладом.